Екологи Вінниччини продовжують боротьбу зі стихійними сміттєзвалищами. Впродовж декількох днів спеціально створені виїзні робочі групи здійснювали моніторинг у Вінницькому, Тиврівському, Калинівському, Козятинському та Томашпільському районах області. Робота екологів по боротьбі зі стихійними сміттєзвалищами проводиться в рамках двомісячника з благоустрою населених пунктів області. Відповідне доручення службам охорони навколишнього середовища дав голова облдержадміністрації Микола Джига. Питання про стихійні сміттєзвалища сьогодні в області досить назріла ситуація, не тільки в області, і в Україні, ми знаємо не понаслишки. Створена відповідна комісія і відповідні групи, які роз'їжджають по області, які моніторять ситуацію, вивчають ситуацію. Я думаю, кожен керівник сьогодні несе персональну відповідальність за свою територію, за очищення від її бруду і то, що сьогодні твориться, так далі робитися не може. Тому що якщо не ми, то хто вже більше прибере ці території? Одна з робочих груп побувала з перевіркою в селі Лаврівка. Там, на одній з земельних ділянок, що була відведена під забудову, виявили стихійне сміттєзвалище. За словами мешканців, ані місцева влада, ані власник землі уже впродовж декількох років нічого не роблять, аби утилізувати сміття та запобігти його подальшого накопичення. Над річкою був мусор, його весь перевезли сюди. І потім цей хазяїн почав звозити сюди мусор, всякі там стройматеріали, і почали всі села звозити сюди. І так звозять 5 років. Тепер вже із Вінниці возять, з усіх сіл привозять сюди мусорку. А коли привозять, чим привозять? Бачили? А вони ночі, мішками накидають ночі, щоб менше народу бачили. Також селяни нарікають на те, що сміття немає куди дівати, а його регулярний вивіз припинили. В селі не звозять сміття, не збирають по селу сміття. Раніше збирали, ви казали? Так, ну, раніше при тому голові, кудись вони звозили, я не знаю куди. Ну, так було щось, весною збирали, там мішки за ворота виставляли і так збирали, а тепер його не звозять. Хай навіть заплатити цих 10 рублів в місяць, ну, повинен бути трактор, щоб ми могли куди мусор цей діти. В свою чергу, селищний голова Іван Олійник стверджує, що окрім попередження, вплинути на господаря землі нічим не може. Сам же власник гори ділянки вже півроку на заробітках в Москві. Він приватизував, я зараз познімаю, є акт приватизації, все як має бути. Він приватизував, сказав, що загорну, стройматеріал заводиться, після стройку дав їм. І він все обгородить. Ми попередження зараз йому знову даємо. Так, якісь приписи, якісь попередження? Не попередження, що ми припис дамо? Попередження, він сказав, що я загорну і загорожу, тільки стройматеріали возити. Проте жодних документів голова так і не показав. Він лише пообіцяв, що найближчим часом вирішить цю проблему, як і ситуацію зі сміттям в селі. За цей тиждень до Пасхи вивезу, що буде 40 тонн мусоровозка і довозити в селі. До боротьби зі стихійними сміттєзвалищами долучились і вінницькі бізнесмени. Так, на території промислової зони, що по вулиці Айвазовського, за ініціативи керівництва одного з підприємств, на узбіччі дороги встановлено цілодобове відеоспостереження, освітлення з датчиками руху та щит про заборону складування сміття. Здесь, ну, була просто огромна стихійна мусорка, гори мусора этого строительного и бытового. Брали за свои деньги бульдозер, самосвал, вот, расчищали это все дело. Первый раз расчистили, повторно начал навозиться мусор, второй раз расчищали. Ну, сейчас уже вот установили щит, который указывает, что здесь и видеонаблюдение, у нас здесь и подсветка включается автоматически на датчиках движения. Наразі екологами обстежено понад півсотні територій промислових підприємств та виробничих зон. Підсумки вивченої ситуації в усіх 27 районах Вінниччини підбиватиме обласна комісія за участі губернатора. Її засідання заплановано на 10 травня.